Зараз будем з вами робити порошковий магазинний квас со светлофора. Пахнет чорним хлібом. На 2 литра. Давай зальем. Для забористости можно розинки додавать. На 24 години. Ставим. Нормально. По-перше, вода это тепленькая, 30-35 градусов. Все насыпали. Потом уже пошло нечто там бурбонить. Пройшли сутки. Ось наш квасик. Зараз будемо коштувати. Перше відкриття. Які газики на от есть. Ну, пахнет некой брашкой. Глядите, бурбалки есть на стенках шклянки. Як квас, але ніби криху розбавлений. Коли паспрабаваць зрабіць яго на 1,5 літра, то може бути цікавей. Ну, я скажу, що неблага, неблага.